Пастор Полоп, вітаю вас і радий вітаю. можливості сьогодні поговорити з вами, поставити кілька запитань, які в темі нашого місяця могли б цікавити людей. Цей місяць у нас в церкві названий місяцем любові. І от хотілося поцікавитися, коли ми читаємо Біблію, відкриваємо старий заповіт, то е, здається, що істина про те, що Бог і любов, начебто, суперечить тому, що ми бачимо: бачимо якісь війни, бачимо Божі покарання. Взагалі, чи могли б пояснити, чому виникає таке протиріччя: Бог, любов і все те, про що ми читаємо в старому заповіті? Е, перш за все, е, коли ми дивимось на старий заповіт. То суть старого заповіту можна сказати буквально в одному реченні: полюби Бога твого всім серцем і ближнього як самого себе. Це суть старого заповіту. Це дві заповіді. Але реальність була настільки жорстокою, реальність була настільки страшною. Реальність життя настільки була дикою, що Старий заповіт, закон старого заповіту, він був як мостом між, між дикістю того часу і любов'ю Бога. А якщо ми говоримо про новий заповіт, в чому тоді суть наступної е, частини або наступного розділу людської історії? Новий заповідь точно так само, як і старий, і одним реченням можна сказати: полюби Бога твого всім серцем і ближнього, як самого себе. Старий заповідь і новий не відрізняються один від одного за своєю суттю. Точно така сама реальність, дика, коли прийшов Христос, так само були дикі нрави, жорстокість. Але досягнення міст уже був другий. Тобто Бог послав. Духа Святого, який став нашим учителем, нашим провідником, і Бог дав силу крові і силу імені Ісуса Христа. Тобто старий заповіт від нового відрізняється тільки тим, що людям надана сила, що людям надана можливість, що люд... за людей заплачено. Тобто Бог. Скажімо так, оснастив у новому заповіті людей, як досягнути з цієї дикої реальності світу у любов Бога Отця, у любов до ближнього, то люди отримали це оснащення, і новий заповіт він став ефективнішим ну, в тисячі в тисячі, в тисячі разів. Тому що сила крові Ісуса Христа, сила Його імені. Дух Святий, який був посланий на землю, вони звершували, допомагали людям досягти любові Бога і любові до ближнього. Якщо ми дивимося на цю відмінність між старим і новим заповітом, чи можна сказати, що Бог як особистість Він себе веде по-іншому в старому заповіті і в новому? Ну часто інколи так люди думають, що, мовляв, Бог у старому заповіті, це Бог суворий, Бог такий достатньо. Жорсткий, а от в новому заповіті я так образно скажу, наче він покаявся і став таким добрим, яким і люблячим. Чи є це відмінність? Адже, начебто, це один і той самий Бог. Ісус Христос, коли він прийшов на землю, то він сказав е дуже е глибоку фразу про сутність Бога Отця і сутність е Його самого. Це Іоанна 3,16. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тут мова йде про Бога Отця. Тому Бог Отець, ми читаємо в Біблію, він не людина, він не міняється. Він завжди був люблячим батьком. Але як я вже зазначив, в реалії були такі, що Бог е е просто реагував. На реалії людей, які жили в той час. Тому Бог завжди був люблячим. І це Бог отець полюбив світ грішним. Це Бог отець віддав свого сина. От я думаю, наприклад, от е, яка ціна от тебе є син, я знаю. От скажи, будь ласка, що потрібно було б тобі, щоб ти міг віддати свого сина на смерть? От. Як поміряти цю любов? Тому я досі не можу виміряти і не можу збагнути цієї любові, як можна віддати власного сина за когось? Тим більше за тих людей, які Бога проклинали, які Бога, які грішили, які ненавиділи Бога. Тому Бог Отець завжди був люблячим. І доказав Він це в Сині Ісусі Христі. Тобто, Ісус Христос, це є, скажімо так. Доказ це є такий приклад, така реальність любові, яку можна побачити, відчути любові, Бога Отця до людей. Тому Бог Отець є Бог люблячий в Ісусі Христі. Давайте від е, теологічних питань перейдемо до питань практичних, які цікавлять багатьох людей в сучасних реаліях. І начебто дещо змінимо тему. Хоча насправді мені здається, що в, коли ми говоримо про Божу любов і любов до ближнього, все взаємопов'язано. Е, в сьогоднішній реалії е, наша церква. Дотримуються певних обмежень, карантинних, санітарних норм, маски, збереження соціальної дистанції, антисептики. Можливо, є сенс просто вірити, познімати всі маски і сподіватися, що Господь нас захистить, і ігнорувати всі ці обмеження, адже ми віримо, що Бог з нами, Він нас захищає. Ти знаєш, це питання дійсно непросте. Навіть деякі служителі так заочно, я чув, вони з нас сміються, От, кажуть, що ми продалися владі, кажуть, що ми відреклися від віри, що ми взагалі не віримо в чудеса Божі і так далі. Але давай звернемося знову до Біблії. Про санітарні норми для прокажених, про грибок, про проказу, екзему і багато інших речей, які стосувалися. Зараження у Біблії написано приблизно в 10 разів більше посвячено віршів, ніж створенню світу. Чому Бог посвятив санітарним нормам в старому заповіті стільки багато місця? Це означає, що Бог вже тоді, це 3000 років назад, розказав людям, як зберігати санітарні норми. Я вибачаю за таке порівняння, але навіть на війну треба ходити було з лопаткою, щоб не оскверняти землю, щоб земля залишалась чистою. Тому е це перша, перша причина, е що це написано в Біблії. І Бог сказав, що треба дотримуватись санітарних норм. Це Біблія. Е саме головний дар наш це дар здравомислення. Це перше. Друге, чому ми дотримуємося масок, я скажу вам так, це велика повага до лікарів. У нас багато є лікарів, багато працівників медичних закладів. Я скажу, ми їх поважаємо, ми цінуємо їхню працю, їхнє служіння. І з поваги до них, щоб медицина не, скажем так, не задихнулася. З поваги до них ми зберігаємо ці норми. І третя причина, я скажу так, це фішка Євангелія. Багато людей. Сьогодні перестали невіручі ходити в церкву. І вони кажуть, там багато людей скупчення, там небезпечно. І знаєш, яка появилась у нас фішка? Люди кажуть, а в нашій церкві безпечно, ви можете прийти, вам помірюють температуру. Люди сидять на дистанції, у нас стоять спеціальні прилади, які роблять дезінфекцію, е, ви можете помити руки. Е, у нас люди сидять у масках, служіння у нас короткі. І знаєш, що? під час карантину у нашій церкві. Люди, невіруючі, не перестали приходити, не перестали каятися. Ми тільки хрещення в минулому році при, прийняли в Центральну церкву тільки 250 чоловік прийняли хрещення. Це означає, що, я б сказав би так, це така нова фішка проповіді Євангелія. Прийдіть туди, де безпечно. І для невіруючих людей це величезне свідоцтво. Це величезне свідоцтво, що ми не сектанти, що ми не якісь там забиті, зашугані, а що ми. Тверезі, здравомислячі люди. От. Ну і остання я хочу сказати: остання причина. В Біблії написано: Христос сказав про себе, Я є добрий пастир. І я хочу сказати того, я стараюся бути добрим пастором. І я хочу тобі сказати, пастор Микола, я навіть радію з того, що через служіння, наскільки мені відомо, ні одна людина не заразилася. Тим паче, ні одна людина не померла. У моїх на моїх руках немає смерті ні одної, на моїх руках немає ні одного страждання, на моїх руках немає ні, одного, ні одної людини, яка попала в лікарню. Так люди з церкви заражаються, але не в церкві, але не через служіння, але не через причастя. Тому це моя любов, моя повага до людей. І я скажу тобі, якщо треба. Ради людей, ради їхнього блага. Як батько за дітей, я готовий скафандр одіти. я готовий одіти що угодно, аби тільки людям було добре, аби ніхто не попав в лікарню, аби всі були живі і були здорові. Я готовий за людей е, на будь-які речі, аби тільки е, овечкам, людям було добре, вони були ситі, здорові, втеплі, в добрі. Тому це моя любов. Це моє мої діла любові до людей. Я на ділі це показую, наскільки я люблю кожну людину. Е, ось моя відповідь. Якщо ми говоримо про е, цю епідемію чи пандемію, яка сьогодні прокотилася світом, багато людей сподіваються на те, що прийде вакцина, прийде вакцинація, і це буде подолано. Однак є. Велика частина тих, хто вакцинацію в принципі відкидають, і дехто навіть із віруючих людей ставиться до вакцинації вороже, не як особиста позиція їх, а мотивуючи це в тому числі тим, що їхні релігійні переконання протирічать вакцинації. Що ви скажете, як єпископ, як пастор стосовно цієї теми стосовно цієї проблеми, я розумію, що після цього буде взрив, значить, одні будуть за, другі проти. Але м -м, перш за все, я хотів би сказати, що кожна людина, кожен член церкви, кожен громадянин України має право робити вакцинацію і не робити вакцинацію. Оце важ важливо зрозуміти. Друге, мої батьки вакцинувалися. Мій батько і мама вакцинувалися. Мене 60 років назад вакцинували. Мої всі брати і сестри вакциновані. Я своїх дітей вакцинував. І якщо це буде там, 31 перша вакцинація, то це ніякої ролі не грає. Якщо для моїх батьків вакцина не була гріхом. Якщо для моїх батьків і сестер це не було гріхом, якщо для е, членів церкви, де був мій дід-пастором, де мої були батьки па, служили, якщо для них це не було гріхом, то чому це з якого дива це стало раптом гріхом для мене? Тому вакцинація це є е, абсолютно нормальний медицинський процес. І кожна людина приймає рішення чи вакцинувати, чи не вакцинувати. Я скажу так: якби не вакцинація, я, я вважаю, що вакцинація це велике добро для людей. Бо якби не вакцинація, ми сьогодні жили б на років 20-30 менше. Ми б, е, могли б хворіти тифу, лихоманки, туберкульозу, холери, і, і, і всяких там стопняків і всяких багато інших зарази бідів. Тому ця вакцинація це там 31 чи 41 по, по, по рахунку, Тому для мене це не є питанням. Я хочу сказати по великому секрету, нікому не розказую, тільки. Я вже вакцинувався. Від COVID-19. Я можу ходити без маски. Але ради людей я буду далі, для того, щоб нікого не смущати, я буду далі зберігати карантину відстань, ходити в масці. От. І хочу ще раз зазначити: кожна людина має право приймати, робити вакцинацію і не робити вакцинацію. Я хочу закликати. Закликати всіх християн. Перше. Хто робить вакцинацію, не засуджуй тих, хто не робить вакцинацію. Хто не робить вакцинацію, не засуджуй тих, хто робить вакцинацію. Написано: у все у вас, хай буде з любов'ю. Любіть один одного. Вакцина не варта. Послухай, через рік-два ми забудемо за ці вакцинації. І оці всі спори, вони підуть на задний план. Тому я е, дякую Богу за наших лікарів. І ще раз кажу: це пр особисте право вибору кожної людини. Ще одна зміна теми, але питання теж цікаве. Е, ми будуємо великий зал великий зал на тисячі місць, на багато людей. І це питання, зокрема, ставили мені особисто. Там, там між іншим, по, е, по документам буде 4,5 до 5 тисяч місць. Так. І от мене не раз запитували, а навіщо збирати в одному приміщенні таку велику кількість людей, чи не краще було б побудувати 10, можливо, навіть більше невеликих храмів, в яких би збиралися менші церкви, але в більшій кількості місць на різних територіях? Що б ви сказали? Ну, я скажу, що великий зал він дешевше коштує, ніж якщо Скажімо так, геометрично зменшувати площу, то він стої, коштує дешевше. За цей зал ми могли побудувати, я порахував, приблизно 5 невеликих храмів. Всього 5. Всього 5. Хочу сказати один секрет: один секрет. Вся справа в тому, що це було відкриття від Бога. Іменно Бог відкрив. Який храм будувати, на якому місці, наскільки місць, Бог показав його зовнішній вигляд, Бог показав, що буде всередині. Це було відкриття від Бога. І тому, якби Бог нам відкрив щось інше, то ми робили б інше. Але для мене, я скажу так, скажу, можливо, так трошки грубо, але скажу: я солдат Ісуса Христа. Якщо Бог відкрив будувати такий, то для мене це е, закон, і я приймаю те, що Бог відкрив. Між іншим, хочу е, сказати, що ми допомагаємо на сьогоднішній час будувати приблизно 10 невеликих е, храмів, десь приблизно е, 200-500 місць. Зараз ми активно допомагаємо будувати. Фастів, Ірпінь, Боярка, Мотовилівка, Черкаська область, і так далі. Багато інших храмів ми допомагаємо будувати. Тому ми від цього не перестали допомагати будувати храми. І от приклад з Біблії ще скажу. Дивіться, Марія, значить, виливає на Ісуса Христа миро, яке коштує приблизно 6 тисяч доларів. І ось там. Один із апостолів, от, який був бухгалтером, він порахував, щоб можна було роздати приблизно 300 людям допомогу зробити бідним. І він себе порахував. І між іншим, це те, що, що Іуда зрадив Христа і за цього мира. Він порахував, що краще було це все роздати, Ну, на Христа виляти 6 тисяч доларів. Але Христос сказав: це Бог її відкрив, це було її відкриття. Вона отримала відкриття не бідним роздати, а на Ісуса Христа виляти. І тому я отримав відкриття, е побудувати такий зал. І я скажу так: у нас є плани побудувати ще два храми в Києві пізніше. І плюс ми завжди допомагали і будемо допомагати будувати храми для інших помісних церков. Тому. Важливо розуміти, казав мені один старичок, такий старий служитель, коли ж в нас не було храму, я його запитав, який головний секрет будівництва храму? Отакий ну, головний секрет, де брати гроші? Ну як його побудувати? Він говорить: я тобі скажу, синок, такі слова. Якщо тобі Бог відкрив, побудуєш. Якщо Бог не відкрив, ніколи не закінчиш. Тому Бог на відкрив, ми почали великий зал будувати і закінчимо. І там буде прославлятися ім'я Господнє. І десятки інших храмів побудуються, ми будемо допомагати, і ім'я Господнє також буде прославлено. Напевно, доречно було б хоча б трошки торкнутися теми сімейної теми відносин. Скажіть, будь ласка. От яким би, якщо так визначити, яким би головним секретом ви могли поділитися з досвіду свого сімейного життя, з сотень, можливо, тисяч консультацій? В чому секрет щасливої, люблячої сім'ї? Я, ну, я коли я молодий був, то я знав багато секретів. А чим більше, то я все менше секретів знаю, менше, менше, менше. І я дійшов до одного секрету тільки. Я залишився, у мене він один тільки зараз. Раніше було дуже багато. Я знав про всіх і про все. Зараз я зрозумів одне: От що вберегло мою сім'ю, що вберегло е, мій шлюб, що благословило моїх дітей? Це визнання, що мій шлюб був божественним. Коли я визнав, що я свій шлюб. З моєю дружиною заключив не я, а це було з'єднано на небі, це Бог це з'єднав. То визнання, що це Божественне, що це небесне, що це підпорядковується тільки Богу. І в Біблії написано, що Бог з'єднав людина, в тому числі чоловік і жінка, хай не роз'єднають. І я визнаю, що якщо мені треба розлучитися, то це я не з жінкою буду розлучатися, а з Богом. І моя дружина, якщо захоче зі мною розлучитися, не зі мною буде розлучатися, а з Богом. І коли я зрозумів, то я скажу тобі, пастор Микола, я настільки люблю Бога, що я навіть думки боюся розлучатися з Богом. І мене навіть, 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 я скажу, так от чесно скажу зараз, от лежить Біблія, чесно скажу. Я ніколи не планував розлучатися. Я ніколи не мріяв розлучатися. Я ніколи не говорив своїй дружині, що я з тобою буду розлучатися. Я ніколи не мав намірів на розлучення, бо я завжди боявся Бога. Я боявся, що мені треба подивитися йому в очі і сказати, я хочу з тобою розлучитися. Ось головний секрет: я сприймаю шлюб, я на мою дружину дивлюся через призму Бога. Через Бога. Між моєю дружиною і мною стоїть Бог. Я на неї дивлюся такими очами. Тому мені страшно підійти. Ти насмілився б до Бога підійти і сказати, Господь, я хочу з тобою розлучитися. І я боюсь цього слова. Ну, наприклад, в тебе коли-небудь боліла голова чи ні? Звичайно. А ти сказав би, слухайте, давай я голову відріжу, щоб вона мені надоїла, вже вона мені болить, я її відріжу. Точно так само дружина. Чи дружина може мішати? Може, може боліти? Може, але ніхто ж не відрубує голову. А чому? Тому що ми розуміємо, голову нам подарував Господь. Якщо вона варить, то ми її одрубувати не будемо. Тому, так як у Біблії написано, любіть чоловіки, своїх дружин, як Христос, церкву. Це мій головний секрет. Ну, другий тр... маленький маленький секретик. поважайте один одного такими, як ви є. Просто поважайте один одного такими, як ви є. Це також допоможе. Я знаю, що у вас завжди є якесь відкриття, слово, натхнення для церкви, і, напевно, є сенс завершити нашу розмову тим, щоб ви просто звернулися до людей зі словом благословення, помолилися за нас. Знаєш, Бог мені дав таке незвичне відкриття, якого я дуже мало отримував. Бог мені дав відкритті одне слово. Одне слово і сказав на цей місяць це відкриття на цей місяць. На цей місяць всього одне слово. І Щоб я сказав це церкві, щоб я поділився це з всіма членами церкви. Це записано перше Солунян або Перше Фесолонікійців, п'ятий розділ, 12 вірш. Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напоумлює вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю, майте мир між собою. І ось Бог із цього місця дав мені одне слово. Шануйте, повага. І от Бог мені сказав: сказати для церкви, що е, е, словом від Бога одним словом буде для церкви слово повага. І я закликаю, Бог дав мені відкриття. Бо я закликаю сьогодні чоловіків поважати своїх дружин, дружин поважати своїх чоловіків, членів церкви, поважати своїх дияконів, поважати своїх пасторів, пасторів, поважати членів церкви, поважати старших, поважати молодших, поважати бідних, поважати бізнесменів, поважати людей на дорозі, хто їде в Таврії і поважати, хто їде на Майбаху. Поважати владу, поважати лікарів, поважати думку інших людей, поважати таланти інших людей, поважати відкриття інших людей, поважати культуру інших людей, поважати е, е, розуміння, навички інших людей, поважати сусіда, поважати е, працівницю в магазині, яка обслуговує вас на касі. Повага! Хай це слово від Господа сьогодні западе в наше серце, щоб ми, просинаючись вранці, щоб ми могли сказати, Господь, кого сьогодні я повинен уважити, поважати, цінувати. Покажи мені, Господь, і це слово хай западе в наше серце по — це уваження, по-моєму, по-англійськи це респект. І тому хай це слово впаде в наше серце. Глибоко, глибоко. І щоб ми кожен день могли виконати це слово, щоб кожен день це слово збагатило нас, щоб кожен день це слово підняло нас, щоб це слово додало нам. Біблія говорить, що коли ми будемо це робити, то воно збагатить нас. Знаєш, на що воно нас збагатить? На дві речі. Це слово додасть нам любові і миру. Повага додає людям любові і миру. Я так хотів би, щоб ми навчилися поважати один одного. І щоб ми збагатилися любов'ю і миром Божественним. Наш час, прийшов до закінчення. Я хотів би звершити молитву за церкву, особливо за сім'ї, і звершити за те, щоби. Оця Божа любов, цей Божий мир, ця Божа мир, це Божа повага прийшла до нас. Небесний Отець, я так дякую Тебе за те, що ти дав можливість ділитися твоїми відкриттями. Господь, я благословляю кожного, хто слухає нас. Малого, великого, молодого, старого, здорового, хворого, бідного чи багатого. Благослови кожного. Господи, Господі, дай нам зрозуміти. Глибину слова повага, щоб ми могли з величезною повагою найбільше ставитись до тебе, Господь, щоб ми могли тебе поважати як нашого Господа і Спасителя. Я сьогодні благословляю сім'ї, молоді сім'ї, у кого є діти, у кого діти повиростали. Я благословляю тих, хто не замжем. То не жонаті, я благословляю вдів, я благословляю тих, хто залишилися з тих чи інших причин самі. Я благословляю во ім'я Ісуса Христа і сказати вам Слово від Господа. Господь цінує вас, любить, і Господь поважає вас. Я благословляю сьогодні церкву і Твоє ім'я, Господь, в церкві Твої Хай прославиться. І Хай на Твою церкву зійде любов і мир. Я благословляю любов'ю і миром кожного во ім'я Ісуса Христа. Амінь.